Доброго дня, учні 11А і 11Б класу. З вами вчитель математики Одеської ЗОШ номер 31 Веселова Олена Анатоліївна. Ми проводимо сьогодні урок алгебри і продовжуємо розв'язувати задачі за темою розв'язування комбінаторних задач розрахування ймовірності випадкової події. Сьогодні ми розглянемо задачі на встановлення відповідності. Працювати будемо за збіркою завдань ЗНО. Отже, до вашої уваги розбір задач на відповідність. Перше завдання. Скількома способами можна вибрати двох чергових з шести учнів класу? Отже, ми з шести учнів вибираємо двох. Значить, це буде число комбінацій, це з шести по два. Це буде число комбінацій, тому що в нас немає значення, чи черговими в учні буде Іван Петро, чи Петро Іван. Це все одно буде той самий набір учнів. Отже, в нас немає значення послідовності їхні. Це один і той самий вибір, саме тому це число комбінацій. За формулою, це 6 факторіал поділене на 2 факторіал і на їх різницю 6 мінус 2. Тобто матимемо 4 факторіали. Ми вже з вами в попередньому розділі опрацьовували скорочення факторіалу. Таким чином одразу можемо записати, що в чисельнику в нас залишиться 5 помножити на 6. Це якщо ми скоротимо 6 факторіал і 4 факторіал. Поділене. Знаменнику буде 2 факторіал, тобто 1 помножити на 2. Просто запишемо 2. 2 і 3 скоротиться. І 5 помножити на 3 отримує 15. Звертаю вашу увагу, тут найпростіше, там навіть не потрібне наше скорочення. 6 помножити на 5 і поділене на 2, це теж буде 15. Отже, відповідь на дане завдання А. Друге. Скількома способами можна вибрати із 6 учнів класу голову зборів і секретаря? Отже, знову ж таки, з 6 учнів ми вибираємо 2. Причому в даному випадку в нас вже має значення порядку. Якщо в нас виберуть голову Івана, а секретаря Петром, це один вибір. І зовсім інший, якщо головою буде Петро, а секретарем Іван. Отже, в даному випадку це число розміщення, тобто А з 6 по 2 дорівнює. За формулою розміщень, це 6 факторіал поділене на різницю 6 мінус 2, отримаємо 4 факторіали. І це дорівнює при скороченні факторіалів, отримаємо 5 помножити на 6. 5 на 6 – це відповідь на дане завдання Б. Наступне, третє. Скількома способами можна вишикувати в ряд 6 учнів класу? Отже, в нас є всього 6 учнів, які ми переставлятимемо всіма можливими способами. Отже, це буде кількість перестановок з 6 елементів. 6, що дорівнює 6 факторіал. Де 6 факторіал в нас розписується як добуток від 1 до 6. Тобто 1 на 2 на 3, на 4, на 5 і на 6. Отже, відповідь на дане завдання – Д. Наступне, четверте. Із коробки з 6 різнокольоровими олівцями на вмання беруть один олівець, малюють ним і ставлять на місце. Потім знову на вмання беруть олівець, малюють ним і ставлять на місце. Скільки різних розмальовок може утворитися? Отже, в нас є 6 різнокольорових олівців.
І навмання беруть один олівець, отже всього 6 способів, що ми можемо витягнути цей один олівець. Далі цей один олівець знову повертають і витягують ще один раз олівець. Знову ж таки в нас буде 6 олівців, тому що повернули витягнутий олівець назад. Отже, загалом буде 6 помножити на 6, що дає 6 в квадраті. Отже, відповідь на дане завдання – Г. Переходимо до наступного. Встановити відповідність між виразами та їх значеннями. Отже, нам потрібно обчислити значення факторіалу. Отже, 10 факторіал – це добуток від 1 до 10, на 8, на 9 і на 10. Поділене знаменнику 8 факторіал – це добуток від 1 до 8. Отже, бачимо, що до 8 все скорочується і залишається 9 помножити на 10. В добутку отримуємо 90. Отже, відповідь на дане завдання – наступне, друге. 5 факторіал поділено на 2. 5 факторіал – це добуток від 1 до 5. На 4 і на 5. Поділене на 2. Дорівнює. Отже, двійки можемо скоротити. Одиницю помножити на це число. Це буде добуток чисел 3 на 4 і на 5. Виберемо зручний спосіб. 3 помножити. 4 на 5 – 20. 3 на 20 дорівнює 60. Отже, відповідь на дане завдання – В. Третє. 4 помножити. 4 факторіал запишемо як добуток від 1 до 4. 1 на 2 на 3 на 4. Відняти. 4 в квадраті – це те саме, що 4 помножити на 4. Це дорівнює. Можемо виносити спільний множник задушки. Це 4 помножити на 4 – 16. Давайте так і зробимо. Отже, 16 – це дошка. В дошках залишиться 1 помножити на 2 – на 3. І відняти 11. Дорівнює. 16 помножити. 1 на 2 і на 3. В добутку дадуть нам 6. 6 мінус 1. Отримаємо 5. 16 помножити на 5. Якщо множитимемо з кінця, то 6 на 5 – це 30. 0 записуємо, 3 пам'ятаємо. 5 на 1 – 5. І ще 3 – 80. Отже, в добутку отримали 80. Отже, третє – відповідь. Четверте. Обчислити 3 факторіал плюс 4 факторіал. Отже, 3 факторіал розпишемо як добуток 1 на 2 і на 3. Додати 4 факторіал запишемо як 1 на 2, на 3 і на 4. Спільний множник 1 помножити на 2 помножити на 3 можемо винести за дужки. 1 на 2 і на 3. В дужках залишиться 1 додати 4. Дорівнює. 1 помножити на 2 і помножити на 3, в добутку дадуть нам 6. І матимемо 6 помножити на 1 плюс 4 – 5. 6 на 5, в добутку отримуємо 30. Отже, четверте – відповідь А. Наступне. Встановити відповідність між позначеннями, кількостей сполук та виразами, за якими їх обчислюють. Отже, перше. Перше нам потрібно порахувати формулу розміщень А з n по k. За формулою, яку ви бачите в теорії, матимемо чисельнику n факторіал поділено на різницю n мінус k факторіал. Отже, відповідь на перше завдання – А. Друге – це з n по k. В даному випадку нам потрібно обчислити
кількість комбінацій з n елементів по k, теж за формулою з теорії, в чисельнику матимемо n факторіал, поділене на k факторіал і помножите на n мінус k факторіал. Отже, відповідь на дане завдання – D. Третє. Пекати – це кількість перестановок з K-елементів. Обчислюється за формулою з теорії. Чисельником у нас буде K факторіал, поділене знаменнику перестановки з n елементів – це n факторіал. Отже, k факторіал поділений на n факторіал – відповідь на третє. Четверте. A з n по n мінус k. Отже, знову ж таки, використовуємо формулу розміщення. Отже, в чисельнику n факторіал – то, що записано внизу. В знаменнику різниця n відняти n мінус k факторіал дорівнює. Отже, в чисельнику n факторіал поділене. В знаменнику відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Для цього міняємо в дужках знаки на протилежні. Отже, матимемо мінус n плюс k. Закриваємо дужку факторіал. Чисельнику n факторіал, в знаменнику n мінус n скорочується і залишається k факторіал. N факторіал на k факторіал, отже, четверте, відповідь v. Наступне. Встановити відповідність між заданими позначеннями кількостей сполук 1, 4 та їх числовими значеннями. Тоді знову ж таки за формулами з теорії будемо обчислювати значення сполука. Отже, число комбінацій з 5 по 2 дорівнює. Чисельнику 5 факторіал поділено в знаменнику 2 факторіал помножене на різницю 5 мінус 2. Отримуємо 3 факторіал. Отже, в чисельнику все щодо 3 скорочується. І залишиться 4 помножене на 5 і поділене на 2. 4 і 2 скоротимо на 2. Залишиться 2 помножити на 5. В добутку дасть 10. Отже, відповідь на перше завдання – де? Друге. Потрібно обчислити число розміщень з 5 по 2. Теж за формулою в теорії, чисельнику 5 факторіал поділене в знаменнику різниці. 5 мінус 2 – це буде 3 факторіал дорівнює. Отже, в чисельнику скорочуємо всі множники до 3. Залишиться 4 помножене на 5. В добутку отримуємо 20. Отже, відповідь на друге завдання – Г. Третє. Число комбінацій з 30 по 29 дорівнює. За формулою з теорії в чисельнику матимемо 30 факторіал поділене в знаменнику 29 факторіал помножити на різницю 30 мінус 29 отримуємо 1 факторіал дорівнює. Отже, 29 факторіал і 30 факторіал скоротиться і залишиться в чисельнику лише 30, поділене на 1 факторіал. Знову ж таки, з теорії знаємо, що 1 факторіал – це одиниця. Отже, загалом отримуємо 30. Отже, третє завдання – відповідь Б. Четверте. П4. Це число перестановок з 4 елементів, що дорівнює 4 факторіал. Тобто в нас добуток всіх чисел від одиниці до 4. Отже, 2 на 3 – 6 на 4. Отримуємо добутку 24. Отже, відповідь на дане завдання – 2. Наступне.
встановити відповідність між записами та їх доповненнями до правильних тверджень. Як перше, якщо є 5 видів конвертів без марок та 4 види марок, то вибір конверта та марки можна здійснити числами сміхома способами, це можна здійснити. Отже, в нас є 5 конвертів, відповідно, в нас є 5 способів обрати один з тих 5 конвертів. І 4 види марки. Відповідно, 4 способи, щоб обрати марку. Отже, всього способів це буде добуток даних чисел, оскільки за одного фіксованого конверта у нас буде 4 можливих види марки. Отже, на одному конверті з 5 можливих можна приклеїти 4 види марки. Отже, в даному випадку це буде добуток подій 4 на 5, добутку отримуємо 20. Отже, відповідь на перше завдання – В. Друге. Якщо на тарілці є 6 різних груш і 3 різних яблука, то вибір одного фрукту можна здійснити. Отже, в нас є 6 груш. Отже, грушу ми можемо вибрати 6 способами. І 3 різних яблука. Отже, яблуко ми можемо вибрати 3 різними способами. Щоб вибрати фрукт, а фруктом у нас є груша і яблука, отже, нам треба або грушу вибрати, або яблуко. Отже, в даному випадку це буде сума подій. 6 плюс 3, в сумі отримуємо 9. Отже, відповідь на друге завдання – на полиці є 12 різних підручників з алгебри. Отже, 12 підручників – це в нас алгебра. 6 різних підручників з геометрії. 6 підручників з геометрії. Та 7 різних підручників з фізики. І 7 підручників. То вибір одного підручника з математики можна здійснити. Отже, підручники з математики – це алгебра і геометрія. Виберемо алгебру – це є математика. Виберемо геометрію – це теж є математика. Отже, в даному випадку це буде сума подій, тому що нам треба або алгебру, або геометрію. 12 плюс 6 – в сумі отримуємо 18. Отже, відповідь на дане завдання – Б. Четверте. Якщо на вершину гори веде 5 доріг. Отже, 5 доріг – це вгору. То вийти на гору і пуститися з неї можна. Отже, 5 доріг вгору, відповідно, і 5 доріг вниз. Отже, в даному випадку це буде добуток подій, оскільки піднявшись одною дорогою вгору, ми можемо спуститися 5 різними дорогами. Отже, загалом це буде добуток подій. 5 на 5 в добутку дасть 25. Отже, відповідь на дане завдання. Наступне. Встановити відповідність між записами та їх доповненнями до правильних тверджень. Отже, перше. Множину А, Б, С можна впорядкувати. Отже, в нас є множина з 3 елементів. Отже, переставляти між собою ми можемо 3 елементи. А це є кількість перестановок. П3, що дорівнює 3 факторіали. 3 факторіали – це добуток 1 на 2 і на 3. Отже, в добутку отримуємо 6. Отже, відповідь на перше завдання – Б. Це було перше. Друге. Із множини А, Б, С, Д можна утворити упорядкованих пар елементів. Отже, в нас є множина, яка складається з 4 елементів. Нам потрібно впорядкувати упорядковані пари елементів. Пара елементів, значить, ми вибираємо
І в нас тут є підказка, оскільки в порядкованих пар, отже, це буде число розміщень. А з чотирьох можливих елементів вибираємо два. Використовуючи формулу з теорії, чисельнику маємо 4 факторіал, поділене на 2 факторіал. Отже, в чисельнику залишиться 3 помножити на 4. Всього 12. У порядкованих пар, отже, відповідь на дане завдання – Г. Третє. Із множини А, Б, С, Д, Е можна утворити 4 елементних множин. Отже, всього в нас є 5 елементів – А, Б, С, Д, Е. Отже, маємо 5 елементів. Нам потрібно утворити 4-елементну множину. 4-елементна множину – це означає, що нам треба вибрати з 5-елементної множини 4 елементи. І в нас не сказано, що вона має бути впорядкована, а це означає, що матимемо число комбінацій з 5 елементів, вибираємо 4. За формулою з теорії матимемо в чисельнику 5 факторіал поділене на 4 факторіал і на різницю 5 мінус 4, тобто 1 факторіал. І дорівнюється 5. Отже, 5-4 елементні множини. Відповідь на дане завдання А. Четверте. Із множини А, Б, С, Д, Е, Ф можна утворити невпорядкованих пар елементів. Отже, всього в нас є 6 елементів – А, Б, С, Д, Е, Ф. Отже, маємо 6 елементів. І нам потрібно вибрати пари. Пари – це означає, що вибрати 2 елементи. Знову ж таки, в нас є підказка невпорядкованих пар. Порядок не має значення, тобто, знову ж таки, це буде число комбінацій, але вже з 6 елементів по 2. Використовуючи форму з теорії, в чисельнику матимемо 6 факторіал, поділене на 2 факторіал і на різницю 6 мінус 2, тобто 4 факторіал. В чисельнику матимемо 5 помножити на 6, скоротимо 6 факторіал і 4 факторіал. Поділене на 2 факторіал, тобто 1 на 2. 6 і 2 скоротимо, одиничка не враховується. І 5 помножити на 3, в добутку отримуємо 15. Отже, всього 15 невпорядкованих 5 елементів. Тобто відповідь Д. Наступне завдання. Встановити відповідність між множинами, заданими характеристичними властивостями та кількістю елементів у цих множинах. Отже, перше завдання. Множини трицифрових чисел, у яких всі цифри різні. Отже, трицифрове число, отже, в нас є три позиції. Усі цифри різні. Загалом ми маємо цифри від 1 до 9. Всього це 10 штук. Отже, на першій позиції ми можемо поставити 9 можливих цифр. Від 1 до 9, оскільки число не може починатися з 0. Бо це вже буде не трицифрове, а двоцифрове число. Помножити. В даних випадках завжди буде добуток подій. На другій позиції ми можемо поставити теж 9 можливих цифр. Оскільки вони в нас різні, то вже то число, яке стоїть на першій позиції, використовуватися в нас на другій позиції не може, бо всі цифри повинні бути різні. І помножити на третій позиції вже буде 8 можливих цифр, оскільки 2 використані вже на перших двох місцях, і повторюватись вони не повинні. Отже, в нас в даному випадку буде добуток подій. 9 на 9 – 81, і помножити на 8. Отже, в добутку отримуємо 648. Чи відповідь на дане завдання – Д. Друге.
Множина трицифрових чисел, які утворені з цифр від 1 до 9, і в яких усі цифри різні. Отже, знову ж таки, в нас є трицифрове число. На першій позиції серед даних цифр від 1 до 9 всього 9 штук можемо поставити одне з 9 можливих. Тобто всього 9 можливих варіантів. Помножити. На другій позиції вже можемо поставити 8 можливих варіантів, оскільки одна цифра вже зайнята на першій позиції. І цифри в нас повинні бути різні, отже повторитися вона на другій позиції не може. І помножити. На третій позиції в нас залишиться лише 7 можливих цифр, оскільки перші дві вже використані. Отже, добуток подій 9 на 8 – 72 і помножити на 7. Помножимо для зручності кінця. Отже, 2 помножити на 7 – це буде 4. І 1 пам'ятаємо. 7 помножити на 7 – 49. І ще плюс 1 отримуємо 50. Отже, всього 54 цифри. Отже, відповідь на дане завдання В. Третє. Множина чотирицифрових чисел, у які всі цифри різні, які утворені з непарних цифр. Отже, в нас вже є чотирицифрове число. Всі цифри мають бути різні і непарні. Отже, непарні, тобто можливо бути 1, 3, 5, 7 і 9. Всього в нас є 5 непарних цифр, 5 штук. Отже, на першій позиції ми можемо поставити одне з 5 можливих цифр. Отже, це буде 5. Помножити. На другій позиції вже тільки 4 можливих цифри, оскільки вони повинні бути різні, а різні – це означає, що число, яке на першій позиції, вже не повториться. Тобто для наступних позицій у нас лишається 4. Помножити. Для третьої позиції лишиться 3, оскільки вже дві цифри в нас записані на перших двох позиціях, і на третій вони використані не можуть бути. І на четвертій позиції це буде 2. Дві можливих цифри. Обчислимо добуток. 5 на 4 – 20. Помножити 3 на 2 – 6. Добутку отримаємо 120. Отже, відповідь на дане завдання – Б. Четверте. Множина чотирицифрових чисел, які утворені з парних цифр і в яких усі цифри різні. Отже, знову ж таки, маємо 4 позиції для чисел. Парні цифри. Тобто може бути використано цифри 0, 2, 4, 6 і 8. Всього 5 штук. На першій позиції може стояти одне з 4 цифр, оскільки 0 на першій позиції не може стояти. Отже, всього 4 можливих цифри. Помножити. На другій позиції вже може стояти і 0, тобто всього 4 можливих цифри. Цифри, оскільки одна цифра, яка стоїть на першій позиції, вже не може стояти на другій і на жодній з наступних. Помножити. На третій позиції це вже буде 3 цифри, оскільки перші дві зайняті. І помножити на четвертій позиції лише 2. Отже, в добутку будемо мати 4 помножити на 4 – 16. І 3 помножити на 2 – 6. Знову ж таки, можемо для зручності помножити з кінця. 6 на 6 – 36. 6 записали, 3 пам'ятаємо. 6 на 1 – 6. І ще 3 отримаємо 9. Отже, всього 96 цифр. Отже, відповідь на дане завдання – А. Переходимо до наступного. Встановити відповідність між рівняннями та їх корень. Отже, перше. А з x плюс 2 до 2 дорівнює 110. Щоб розв'язати таке рівняння, ліву частину розпишемо за формулою розміщення. А з x плюс 2 до 2. Отже, в чисельнику матимемо x плюс 2 факторіал поділене в знаменнику
різниця x плюс 2, відняти 2. Факторіал дорівнює 110. В чисельнику матимемо x плюс 2 факторіал, поділене. В знаменнику x плюс 2 мінус 2, двійки скоротяться і залишиться лише x факторіал, дорівнює 110. Отже, першого разу розпишемо. X плюс 2 факторіал означає, що в чисельнику в нас є добуток від 1 і аж до x плюс 2. Тобто x на x плюс 1 на x плюс 2 множинки. Поділене. В знаменнику в нас добуток від одиниці і до х дорівнює 110. Отже, добуток від 1 до х скорочується і залишиться х плюс 1 помножене на х плюс 2 дорівнює 110. Відкриємо дужки. Отже, матимемо x квадрат. Для цього x множимо на кожен доданок з дужок. Плюс 2x. Тепер одиницю множимо на кожен доданок з другої дужки. Додати x, додати 2 і перенесемо 110. Мінус 110 дорівнює 0. Отже, матимемо x квадрат плюс 3x мінус 108 дорівнює 0. Для розв'язування даного рівняння використаємо теорему Вієта. Нагадаю, що за теоремою Вієта добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто мінус 108. Сума коренів дорівнює коефіцієнту, який стоїть біля ікса з протилежним знаком. Мінус 3. За теоремою Вієта способом підбору коренів у нас будуть, починаємо з добутку, 12 і 9, оскільки мінус, значить одне з даних чисел має бути з мінусом, а яке саме вказує сума. Їхня сума має бути мінус 3. Отже, мінус буде 12. Оскільки в нас рівняння в комбінаторному вигляді, то це означає, що від'ємні корені нам не підходять. Отже, розв'язком даного рівняння є 9. Отже, перше завдання – відповідь Г. Друге. Число комбінацій з х мінус 1 до 2. Знову ж таки, за формулою з теорії розпишемо. В чисельнику буде х мінус 1 факторіал поділене. В знаменнику 2 факторіал помножити на різницю x мінус 1 і мінус 2 факторіал дорівнює 55. В чисельнику залишиться x мінус 1 факторіал поділене. 2 факторіал – це просто 2. На x мінус 3 факторіал дорівнює 55. Тепер, за зразком попереднього прикладу, можемо скоротити x мінус 1 і x мінус 3 факторіал. У нас скоротяться всі множники до x мінус 3. Після x мінус 3 в нас в чисельнику залишиться x мінус 2 помножене на x мінус 1 поділене на 2 дорівнює 55. Чисельнику відкриваємо дужки і одразу домножимо все на 2, щоб позбутися дроблі. Отже, в чисельнику матимемо x квадрат, відняти x. Тепер мінус 2 перемножуємо на кожен з доданок з дужок. Мінус 2x і плюс 2 дорівнює 110. Отже, загалом матимемо рівняння x квадрат мінус 3x. Перенесемо 110 в ліву частину з протилежним знаком. 2 мінус 110 отримаємо мінус 108 дорівнює 0.
Знову ж таки, скористаємося теоремою Вієта. Сума коренів має дорівнювати коефіцієнту біля ікса з протилежним знаком, тобто 3. Добуток коренів дорівнює вільному члену, мінус 108. Скориставшись першим прикладом, бачимо, що коренів в нас 12 і 9. Тепер треба визначити, який з мінусом. Отже, в сумі вони дають від'ємне число, отже, одне з даних чисел є від'ємним. Сума їхня має бути 3, отже, з мінусом буде 9. 12 мінус 9 якраз в сумі дають 3. Мінус 9 нам не підходить, бо воно менше 0. Отже, відповідь на дане завдання – 12. Отже, друге – відповідь А. Третє. Знову ж таки, використовуючи формулу комбінації з теорії, розпишемо ліву частину чисельнику матемо. Х плюс 2 факторіал поділене в знаменнику 2 факторіал помножити в дужках х плюс 2 відняти 2 факторіал дорівнює 45. В чисельнику маємо х плюс 2 факторіал, поділене на 2 факторіал, тобто можемо зразу записати це 2, помножити, двійки скоротяться і залишиться х факторіал, дорівнює 45. Отже, скорочуючи факторіали, в нас скоротиться добуток усіх множників до х, отже, в чисельнику залишиться ті множники, які підуть після х по зростаючому порядку. Тобто це буде х плюс 1 помножене на х плюс 2. Дорівнює. І одразу можемо домножити на 2. 45 помножити на 2. Тобто отримаємо 90. Відкриваємо дужки. Перемножимо х на кожен доданок з дужок. Отримуємо х квадрат додати 2х додати х додати 2 і перенесемо 90 в ліву частину. Мінус 90 протилежним знаком, звісно, дорівнює 0. Отже, наше квадратне рівняння матиме вигляд х квадрат плюс 3х мінус 88 дорівнює 0. Знову ж таки, скористаємося теоремою Вієта. Х1 плюс Х2 в сумі нам дадуть коефіцієнт, який стоїть біля Х з протилежним знаком. Отримаємо мінус 3. Добуток Х1 на Х2 дорівнює вільному члену з тим знаком, який в нас є. Починаємо з добутку. Отже, нам потрібно підібрати числа, які в добутку дадуть 88. Це буде 8 і 11. Добуток від'ємне, отже, якесь число має бути з мінусом. Щоб дізнатися, яке, дивимось на суму. Щоб сума даних чисел була мінус 3, з мінусом має бути 11. Отже, сума в нас виходить мінус 3. Менше 0, мінус 11, нам не підходить. Отже, відповідь на дане завдання – 8. Тобто буква Д. І четверте. Щоб розв'язати дане рівняння, для лівої частини застосуємо формулу розміщень з теорії. Отже, в чисельнику матимемо х мінус 1 факторіал поділене в знаменнику їхня різниця х мінус 1 відняти 2. Факторіал дорівнює 72. В чисельнику матимемо х мінус 1 факторіал поділене в знаменнику х мінус 3 факторіал дорівнює 72.
використовуючи скорочення факторіалів, бачимо, що в нас залишаться всі множники, які будуть йти після x-3 до x-1. Отже, це буде x-2 помножити на x-1 дорівнює 72. Відкриваємо дужки, матимемо x квадрат мінус x мінус 2x плюс 2 відняти 72 дорівнює 0. Отже, квадратне рівняння матиме вигляд x квадрат відняти 3x відняти 70 дорівнює 0. Знову ж таки, за теоремою Вієта, ми вже одразу знайдемо корені, сума в нас має дорівнювати 3, а добуток мінус 70. Отже, це числа 10 і 7. Їхній добуток мінус 70, отже, одне число від'ємне. Щоб їхня сума була 3 з протилежним знаком, значить, з мінусом в нас має бути 7. Отже, менше 0 нам не підходить. Отже, корінь даного рівняння 10. Тобто, четвертим відповідь. Переходимо до наступного. Встановити відповідність між виборами об'єктів та записами кількості можливих способів їх виконання. Отже, перше. З 10 осіб вибирають голову, секретаря і 4 членів комісії. Значить, дана ситуація виглядає так. В нас повинні вибрати голову і секретаря, тобто 2 людей з 10. Це буде число розміщень А з 10 по 2. Це буде саме число розміщень, оскільки порядок має значення. Ми вже розглядали подібний приклад вище. Далі. Нам потрібно вибрати 4 членів комісії до даної групи. Отже, нам потрібно вибрати 4 з, але тепер вже не з 10, а з 8, оскільки 2 людини вже у нас вибрані на посаду голову і секретаря. Отже, всього 4 людей з 8. І в даному випадку порядок не має значення. Отже, це буде число комбінацій. Це з 8 по 4. І всього це буде добуток даних подій. Оскільки зафіксовано секретаря і голови, у нас будуть всеможливі комбінації з 4 різних членів. Тому саме добуток. Отже, відповідь на дане завдання – Д. Друге. Для формування посилки необхідно вибрати 2 підручника алгебри з 10 різних або 4 підручника з геометрії з 8 різних. Отже, ситуація виглядає так, що нам потрібно вибрати 2 підручника з 10 можливих. І потрібно вибрати 4 підручника з 8 можливих. Отже, 2 підручника з 10 можливих у нас вибирається як число комбінацій C з 10 по 2. І порядок не має значення, тому що якби яку книжку першу не виберемо, все одно, помінявши їх місцями, буде той самий набір книжок. Тепер. 4 книжки нам потрібно вибрати з 8. Отже, знову ж таки, це число комбінацій з 8 книжок вибирає 4. І порядок вибору книжок не має значення. В даному завданні звертаю увагу на таке слово «або». Воно означає, що ми повинні вибрати або підручники з алгебри, або з геометрії. Воно нам підказує, що в даному випадку треба розглядати суму подій. Отже, відповідь на дане завдання – В. Третє. Для складання коду необхідно вибрати з 10 літер 2 різні або з 8 цифр 4 різні. Отже, ситуація полягає в тому. Нам потрібно вибрати 2 літери з 10. А
4 цифри з 8. Отже, 2 літери з 10 ми можемо вибрати як число розміщень з 10 по 2. Оскільки, якщо ми будь-які 2 літери поміняємо місцями, А і Б, чи Б і А, це зовсім різний код. Отже, в даному випадку це буде число розміщень. Аналогічна ситуація, коли ми обиратимемо 4 цифри з 8, помінявши сусідні цифри місцями, це буде зовсім інший код. Отже, знову таки матимемо число розміщень А з 8 по 4. Знову ж таки, в самому формулюванні маємо підказку. Або літери, або цифри. Це означає, що розглядаємо суму подій. Отже, відповідь на дане завдання – А. Четверте. Для складання номера автомобіля необхідно вибрати з 10 літер 2 різні, з 8 цифр 4 різні. Отже, ситуація полягає в тому, що ми вибираємо 2 букви з 10. І 4 цифри з 8. Отже, знову ж таки, в даній ситуації порядок розміщення і цифр, і букв має значення. Тому це буде розміщення. Число розміщень з 10 по 2. Це ми можемо вибрати 2 літери з 10. І число розміщень з 8 цифр вибираємо 4. І в даному випадку це буде множення подій, оскільки зафіксованого набору літер у нас можуть бути дуже багато комбінацій, а саме А з 8 по 4 можливих способів з цифр. Отже, в даному випадку це буде добуток подій. Відповідь на дане завдання. На цьому ми сьогодні з вами завершили розбір завдань за темою комбінаторні задачі. Як бачите, ми велику увагу приділили сьогодні підрахуванню факторіалів. Як скорочувати факторіали, згадали теорему Вієта, згадали правила розміщення комбінацій перестановок, а також правила комбінаторні, правила суми і правила добутку. Я з вами прощаюся до наступного уроку алгебри. Ми продовжимо з вами урок за темою елементи статистики і вже будемо готуватися до контролю знань з цих тем. Бажаю вам успіхів до наступного уроку.